Вітаю вас на каналі Освітній простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні у відео я хотіла показати вам, як використовуючи шнур 3 мм, створити сумку. Буду використовувати швейну машинку і нитки, звичайні для шиття. Гарного перегляду! Сьогодні збираюсь показати вам, як пошити сумку з шнура. Шнур я буду використовувати кольору меланж фірми Yarn Art. Я вже зняла всю бірку. Тут можу побачити, скільки метрів. 250 грамів у 85 метрах. Зазначено колір і назва корду. 3 мм. Достатньо тоненький шнур, але мені підходить. Є кольори різні, однотонні, а я вирішила зробити різнокольоровий. Для того, щоб подивитися, як саме буде виглядати цей шматочок роботи, я попередньо зшила. Взяла корд, склала його в 13 см, відміряла, згорнула вдвоє, ось так, і почала прошивати строчкою зігзаг. Строчка йде, захоплюючи одну частинку шнура і другу. І таким чином прошила оцей шматочок шнура. Мені сподобалось, все гарно трималося, і я продовжила. Розгортаючи, підгортаючи, розвертаючи і прошиваючи отаким лабіринтом, такою спіраллю. Ось що в мене вийшло. З цього зразочка я зрозуміла, скільки мені треба зв'язати основного полотна, щоб вийшла в мене сумка. Зараз досить модно шити сумки з корду, я вирішила теж таку собі зробити. Шила я білими нитками, можна взяти нитки один з кольорів контрастних, наприклад, там можна було взяти охру або сірий, але я взяла білий. Він, мені здається, пасує до всіх цих кольорів на цьому рулончику. Головне, щоб у вас в початок в'язання була довга нитка, щоб ви могли за неї на початку розвертати. З іншої сторони, теж на самому центрі, самого початку, ви маєте теж зробити таку довгу нитку, маючи вже хоча б один рядочок, або просто відміряли, зігнули і протягнули таку ж саму ниточку довгу. Бо за неї ви будете розвертати. Бо коли тут ще немає такої довжини, незручно розвертати це полотно. Це покажу вам трошки пізніше, коли буду вже шити на машинці. Я зробила такий зразок і зрозуміла, що він підходить мені для бокової частини моєї сумки, яку я збираюсь виготовити. Я взяла формат А3 паперу, з однієї сторони відступила 4 і з іншої сторони відступила 4 см. Бо так зігнувши, я зрозуміла, що маю 4 см в ширину, які я вже прошила. Тому я зробила собі такий макет, розуміти, яку ж довжину сумки взагалі мені треба зробити основного полотна. Потім я зробила згини, розрізала 4 см. Для того, щоб сумка так мені охайно по колу скрутилася і зрозуміла, як же я хочу все ж таки виготовити сумку. Макет не дуже зручний, але мені стало все зрозуміло. Так, це буде боковинка, потім я її підняла і побачила, як вона буде виглядати. Коли вже буде в мене прошите основне полотно і дві бокові частинки, я згорну і ось тут під цю основу буду продівати шнур ручку. Ось так. Застібку я буду робити з такого замочка магнітного, який потім продінеться на передній клапан сумочки. І буде ось так, на іншу сторону, буде ось так закриватися. Тобто це такий маленький макет сумочки. Можна подивитися, як вона буде виглядати. Тут будуть бокові стінки, яка саме це вона і є. Ну, тобто такий маленький макет вийшов з боковинки. Тут буде кріплення на шнур, тут буде замочок. Поїхали! Ширина сумки, як я собі виміряла, помірявши рядочки, серединку, скільки в мене сюди буде шматочків по колу за прошитих шнура, поміряла, що мені треба буде зробити 16 рядів.
16 рядів, а висота до дна 16 см, ширина 22 см. Поки що це орієнтовний такий розмір, буду до нього притримуватися. Розгортаю і відміряю собі 16 см. Я вирішила, що мені буде достатньо для того, щоб ця сумка виготовилася саме такого розміру. Ось в мене 16 см. Загортаю і зараз продіну сюди голочку з ниточкою, щоб можливо було розвертати. Я таку сумочку шию перший раз і для себе виділила деякі нюанси, прошивши шматочок, зразочок. Вам теж раджу, якщо ви оберете корд іншого розміру, або навіть такий самий 3 мм, спробуйте спочатку його в роботі, як саме буде ваша лапка на машинці йти і як все буде проходити. Так, роблю таке закріплення. Маю тут довгу нитку. Ось з цієї сторони почну прошивати, і в мене тут буде вже можливість розвертати. Перед початком роботи виставляємо машину на строчку, яка буде шити вам зігзаг. Я виставила, в мене це шістка, звичайний зігзаг, самий-самий звичайний. Рулончик зі шнуром ми попередньо не розмотуємо, лише трошечки, щоб він у вас так, можливо, його поставити або десь покласти. Від відміряних 16 см, де є у вас такий вузлочок, рівненько складаєте, натягуєте і підкладаєте під машину. На початку у вас має бути довга нитка, сантиметрів 15. Складаю вдвоє. Має бути таке натяжіння, щоб дві частинки шнура були поруч. Ставлю голочку, ставлю лапку, підтягую за допомогою цієї нитки, яку я зробила на згині корда, і починаю шити зігзагом дуже повільно. У вас є можливість притягувати з однієї сторони і з іншої сторони за ту ниточку, яка є початком, ваш початок шиття. Бо корд має такий рельєф і не дуже зручно його пришивати. А коли у вас є така можливість натяжіння, то все буде зручно. І слідкуйте, щоб нічого не перекрутилося. Все, я прошила перший ряд. У мене тепер подвійна така нитка, шнурок. Я піднімаю голку. Тут зараз відріжу. І тепер, розвертаючи майбутнє полотно, вжимаючи хвостик, за який я буду повертати і утримувати, маючи хвостик знизу, зсередини якраз буде, і буду шити далі. Саме про таку техніку виконання я зрозуміла самостійно, ніде це не бачила, тому це, можна сказати, моя власна авторська методика початку шиття корду. Продовжую. На початку дуже важливо міцно починати загорнений рядочок шнура. Це може відбуватися дуже повільно, потрошку. З кожним наступним рядом буде все легше і легше. Піднімаю лапку, потрошку розвертаючи своє полотно. Слідкуйте за тим, щоб схопилася нитка з основного полотна і та, яка зараз доєднується до основного полотна. Шнур має бути плоско приєднуватися, не перекручений. Дійшли до серединки, там де є хвостик, хвостик можна трошки підняти і почати розвертати.
Не забувайте, що шнур від мотка має бути трошки розплутаний, щоб не було сильного натяжіння і перекручування. Розвертаючи, піднімаємо лапку, але голку залишаємо в одній частині з корду. Чим більше у вас буде прошито, тим легше буде повертати ось цей кут розвороту і буде швидко прошиватися. Але все одно на куточках бажано повільніше шити. Слідкуйте за тим, щоб край у вас був овальний. Таким чином пришиваємо великий об'єм, такий, щоб вам вистачило на об'єм вашої сумки. Тобто 22 см по колу, по овалу прошиваємо і зустрінемось, коли буде готово вже основне полотно. Ще я хочу зазначити, що ви маєте взяти надміцну нитку, щоб вона у вас не рвалася і була дуже якісна. Бо від натяжіння нитки, якщо вона йде неякісна, вона може рватися і у вас буде багато проблем. Ви будете, окрім того, що слідкувати за натяжінням вашого шнура, ще прийдеться слідкувати і весь час продівати нитку. Тому нитка має бути дуже якісна і міцна. Іголка теж має бути підходяча для того, щоб прошивати корд. Тобто не для шовку, не для стрейчу, а десь 90-110 розмір має бути голки для такого виду діяльності. Ну, в мене так. Можливо, у вас якісь інші показники будуть для ваших голок. В мене такі. Продовжую. Чим далі в мене прошито, тим легше розвертати. Так, я за хвостики підіймаю, розвертаю і шию. Якщо у вас станеться така ситуація, що десь буде не прошито, не попала голочка до кожного шнура, можна, коли все буде завершено, прошити оцей шматочок. У мене ось тут так само трошечки не схватилося. Я потім зверху прошию ще з таким трикутничком. Якщо ви доєднуєте ниточку, порвалася і починаєте шиття, зразу відрізайте непотрібні вам відрізки нитки, щоб не відволікали вас під час шиття. І так робота йде набагато частіше. Обов'язково в кінці роботи, коли ми відрізаємо ниточку, треба зробити закріпочку. Вперед-назад треба прошити зігзагом, щоб закріпилася ваша ниточка. Ось в мене зараз не закріплена, зараз я буду її закріпляти. Прошила я спинку і передню частинку сумки. Трошки шнур в мене затягнувся, тому його можна ось так розподілити. Я думаю, що нічого з ним не буде. І маю ось таку основу сумки. Так буде вона виглядати. Це моя перша бокова частинка, яку я зшила раніше. Вона буде пришита ось таким чином. Тепер мені треба зшити другу частинку і застіжку, яка саме буде закривати сумку. Вона не буде така вузька, вона буде ширша і буде закривати, ось тут вона буде пришиватися і на кнопочки буде закривати верхушечку. Зараз я це прошию і потім вам все покажу, що буде далі. У мене ще залишилося багато шнура,
До закінчення роботи, я думаю, що мені має вистачити мотка ниточки, яку я почала. Новенька катушка. І якраз вже стільки пішло на пришивання шнура. Подивимось, чи вистачить мені взагалі на всю сумку. Я відміряю, скільки мені потрібно шнура для початку роботи. Це ось ця внутрішня частинка. Далі пришиваю ось так по овалу і закінчу так само з цієї сторони, щоб потім оці хвостики зашити вниз сумки. Я вже прошила основну частину сумки. Так вона виглядає в складеному вигляді. Так, в розкладеному. Бокові частинки сумки і верхній клапан, на який буде кріпитися застібка, така магнітна, і сумка буде закриватися. Тепер я хочу виготовити ручку. Я заміряла, і довжина ручки, яка мені потрібна, 1,30 м. Плести я буду, як браслет Шамбала. Мені потрібно 1,30 м вдвічі складеного шнура, основного, з якого я виготовляю сумку, тобто 2,60 м, я склала навпіл і отримала 1,30 м. І в 8 разів більше мені потрібен шнур для того, щоб обв'язати оцей подвійний шнур, щоб зробити ручку. Я відрізала собі 2 шматочки, відрізала їх навпіл, 1,30 м помножила на 8 разів і розрізала цей шматок. Зараз прив'яжу, прикріплю, зроблю петельку на початку моєї основи для оплетіння сумки і закріплю це голочками до фетру, який в мене є на столі. Ви можете закріпити біндером або можна закріпити скотчем. Зараз я вам покажу початок плетіння, а далі ви будете плести самостійно без мене, я теж буду плести сама, і потім покажу вам результат. Бо шнур дуже довгий, треба буде відповідно знайти собі місце, щоб шнур не зав'язувався, не плутався під час роботи. Покажу вам початок, а далі, як це плести, більш докладніше є вже на каналі. Ви можете, там я плела браслетик. Спочатку зверху закріплюємо і потім, щоб було натяжіння, закріплюємо знизу. В моєму випадку, так як ручка буде дуже довго, я закріплюю сантиметрів 31 і буду потім, відповідно пров'язаної мною ручки, буду її переносити, щоб було зручніше. Зверху ось ці хвостики – це шнур, яким я буду оплітати основний шнур. Ту частинку, яка в мене йде зліва, знаходжу край і зав'язую там великий такий хвостик. Це буде основна нитка, називається. Ми її будемо складати поверх 2 вертикальних ниток. Та нитка, яка буде зліва, вона не буде мати вузлик, і плетіння буде проходити під цей хрестик. І ось таким чином весь час ми будемо плести. Усі 1,30 м будемо плести однаково. Потім хвостик я зав'яжу, і буде в мене готова ручка. В такій техніці, кажуть, можна техніка макраме може бути, може техніка Шамбала бути. Я називаю техніка Шамбала. Ось цей перший вузлик. Тепер вузлик, коли ми вже плетемо другий ось такий вузлик, у нас справа знаходиться цей вузлик на краєчку. Ми його підкладаємо під вертикальні лінії нитки. Знаходимо хвостик край і продіваємо під вертикальну і оцю горизонтальну одну. І знову затягуємо. Процес довгий. Слідкуйте, щоб не зав'язалися у вас вузлики, бо дуже велика кількість ниток. З усіх сторін майже по 5 метрів. Тепер ми маємо зліва вузлик. Ось так. І зразу знаходимо хвостик і продіваємо сюди. І протягуємо. Мабуть, це найважче, що є в виготовленні сумки. Тому ви зосередьтесь, будь ласка, і пров'яжіть собі таку красиву ручку. Буду пров'язувати, вам потім покажу вже результат. Доплила я ручку з 1,30 м, вона в мене вийшла 1,15 м. Тому, будь ласка, вважайте на це, що вона стане трошки коротшою. Тому ви можете сплести більше, наприклад, взяти 1,50 м основного шнура
І оплетіння теж вийшло в мене 8 разів більше. Тому якщо 1,50 м, помножуйте на 8 і беріть цю нитку для оплетіння. У мене буде ось така ручка. А якщо не хочеться цим займатися, то можна взяти вже готову ручку. Вони продаються в магазинах, там де продаються нитки. Або, можливо, у вас є якась сумка, якою ви вже не користуєтесь, і там є відповідного кольору ручка. Нею теж можна скористатися. Зараз будемо збирати сумку. Далі ручка буде висіти на таких карабінах. Вони мають таку відкривну частинку, тому можна ручку буде поміняти в будь-який час під настрій. Збирати сумку ми будемо з допомогою ось таких булавочок. Скололю спочатку, а потім буду пришивати на машинці, а потім виверну виріб. Знаходимо серединку. Поки я шила цю сумку, я зрозуміла, що вона мені схожа на мушлю. Тому ця сумочка буде називатися сумка-мушля. Розподілила я посередині, знайшла серединку. Тепер згинаю, дивлюся, яка сторона мені найбільше до вподоби, щоб вона була лицьова. І складаю теж навпіл, згортаю і посередині починаю сколювати. Від серединки до країв. Потім я зігзагом прошию край і виверну. В мене буде закритий зріз, так як вирішила. До самого верху не сколюйте, бо ми будемо це підгортати і на ньому буде висіти карабін. Все, одну частинку я сколола, розвертаю. Так само знову складаю вдвоє, щоб край до краю зійшовся. Знаходжу серединку. Як бачите, всі ниточки, які тут стирчали, я їх обов'язково підрізала, щоб вони вже не були на майже готовій роботі і не створювали некрасивого такого настрою. Так? Щоб все було вже чисто підготовлено, бо вже це фінальна частинка роботи. Сумка майже готова. Вже можна планувати, під який одяг ви будете носити цю сумку. Так як мені здається, що вона схожа на мушлю, я буду її носити, можливо, десь біля моря. Або так, в літній день. Зараз прошию це на машинці зігзагом і виверну. Прослідкуйте, щоб у вас все було симетрично, і починаємо шити. У мене виставлена строчка на зігзаг, я вибираю, де в мене початок, щоб було рівномірно. Підставляю під машинку і прошиваю по краю. Не забуваємо діставати голочки. Замість голочок ви можете обмотати просто звичайно голкою і ниточкою. Це все прошити обмотувальним швом, а потім просто ниточку вийняти. А можна закріплювати булавками. Одна сторона прошита, прошиваємо таким самим чином іншу сторону. Коли ми вивернемо, в нас буде рівний край. Прошила, тепер вивертаю. Всі голочки я вже дістала. Така сумочка виходить досить гнучка, її можна складати, вона не мнеться, розправляти і складати туди все необхідне. Вона буде без подклада, але ви можете використати, зробити підклад, зробити всередині карман, якщо вам це треба. Мені не треба. Як я буду ставити карабін? Згинаю, продіваю сюди кільце і треба вам ось так зашити, щоб кільце не вилазило звідси. Можна зашити руками, можна зашити на машинці, як вам буде зручно. Щоб кільце там крутилося. Ось так. Можете не підгортати, воно само може так підтягнутися, як вам треба. І в цьому місці зашиваємо кільце. Прикріплю сюди булавку, щоб бачити де. І з іншої сторони зроблю так само. Відтіваєте і згинаєте. Дуже важлива симетрія, тому слідкуйте за цим, будь ласка, дуже відповідально. Все, я наколола, як воно буде, перевірила, що буде все рівно.
І зараз подивлюся, як мені закріплювати кришечку. Кришечку я прошию ось тут рівненько прямою лінією. В декількох місцях зараз наколю. Ось так вона буде відкриватися. Якщо десь кривенько, перевірте, виправте. І так, як вона буде закриватися. Обов'язково теж перевірте, щоб можливість була багато чого скласти в вашу сумочку, щоб вона була не плоска. Ну, якщо вона не буде заповнена, теж, щоб було зручно. Кріплення магнітне, дуже просто. З однієї сторони ми кріпимо цей магнітик на ту частинку, яка відкривається. Розрізати не потрібно шнур, бо він дуже рихлий. В нього можна занурити кнопочку. Достатньо зручно. Планую просунути між шнурів це кріплення на одну і на іншу сторону. Слідкуйте, щоб все було симетрично. Як побачите, симетрично чи ні, ось є центр, ви маєте посередині поставити ваш замочок. Або, можливо, буде інший замочок якийсь. Або, можливо, буде застібка блискавка. Ну, це все вам вирішувати, яким замочком буде у вас закриватися ваша сумочка. Так, ну, ось так поки що. Поки буде так. І зараз намічу, де в мене буде замочок всередині сумки. Це найвідповідальніший момент. Від того, як ви закріпите замочки, буде виглядати ваша сумка. І якщо є можливість поставити такий тримач додатковий, щоб ці вусики, які у вас є, були міцно трималися, бажано ставити. Ось. Зараз я все це пришию, потім покажу вам вже готовий варіант сумки з ручками. Всередині я прошила. На машинці змогла це зробити, а ось ці бокові частинки, де буде кріпитися ручка, не змогла прошити, бо тут занадто товста така складка, тому я буду пришивати це вручну. Бажано підкласти кільце, щоб точно воно сюди пролізло, і підшиваю вручну. Взяла нитку вдвоє, зробила вузлик і звичайним таким швом просто закріплюю цей згин до основи сумки. Такою самою технікою можна сплести корзиночку, тільки вам треба буде зробити спочатку дно для корзинки. Пишіть в коментарях, які б ви ще сумки хотіли подивитися, як виготовляти. У мене в планах зробити сумочку на основі пластикової канви з рафії, тому якщо цікаво, пишіть, будемо створювати разом. Так, все роблю закріплення, декілька стіжків в одному місці відрізаю. Те ж саме зроблю і з іншої сторони. Така вийшла сумочка, достатньо зручна, приємна на дотик, легко відкривається. Я сюди склала 2 моточки ниток, можна скласти сюди щось необхідне, телефон, гаманець покласти, все поміститься. Навіть 3 моточки ниток поміститься, гачок, телефон, якщо сюди складати, можна навушники покласти. Закрити, обрати собі ручку, це може бути ось така готова ручка з карабіном, а може бути коротка ручка, яку ми сплели, вона теж в такий замочок дуже зручно буде вдягатися, і можна буде носити її як бананку, а можна носити через плече, якщо зробити трошки довшу ручку, все ж таки 1,30 м. Бо мені здається, що 1,15 м буде занадто коротка, але подивлюсь зараз. Ось так. Дякую вам за перегляд і вподобайки. Хто не підписаний, буду рада знайомству. До побачення!